На Тернопільщині продавали зброю та боєприпаси, ввезені з зони бойових дій. Організував торгівлю житель Дніпропетровської області, розповіла слідча Тернопільського районного управління поліції Вікторія Полянська. Було встановлено, що до вчинення даного злочину причетний 47-річний громадянин України, житель міста Верхнього Дніпро з Дніпропетровської області. Даний громадянин співпрацював ще із 4 своїми спільниками, які приносили йому вогнепальну зброю та боєприпаси, які вони брали у зоні ведення бойових дій. Під час спецоперації підозрюваних затримали працівники СБУ та Нацполіції. Засоби ураження він планував збувати у декількох областях заходу України. Серед його клієнтів могли опинитися представники криміналітету. Але наші оперативники, спільно зі слідчими Національної поліції, своєчасно запобігли потраплянню трофейної зброї до рук злочинців. Обшуки провели в 3 областях України – Тернопільській, Івано-Франківській та Дніпропетровській. Оперативники Служби безпеки України вилучили понад 40 артилерійських снарядів, ручний кулемет Калашникова, 2 автомати, 8 гранатометних пострілів, 9 корпусів ручних гранат із запалами до них, майже 1500 набоїв різних калібрів, а також детонатори та значну кількість вибухових речовин. Усю вилучену зброю та боєприпаси віддали на експертизу. Після цього мають вирішити, чи передавати її для потреб Сил оборони, каже Петро Королюк. У межах кримінального провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України організатору злочинної мережі вже повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За незаконне поводження зі зброєю йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Зараз правоохоронці намагаються встановити усіх людей, які причетні до продажу зброї.